Друзі, ефір триває. Олексій Гомон, Катерина Деркач з вами будуть найближчу годину. Дякую, що ви з нами. Дякуємо за довіру. Посівна в Україні завершується, поля засіяні вже у 12 областях. Станом на перший тиждень літа в Україні посіяно майже 13 мільйонів гектарів зернових, зернобобових та олійних культур. Водночас посівна площа менша на 9,3%, ніж торік, але площа посівів інших зернових культур більша, ніж рік тому, включаючи яру, пшеницю, горох та гречку. Фермери у 14 регіонах вже завершили сівбу ярих культур, про це інформує Мінагрополітики. Площі засіяних аграрним сектором земель забезпечать внутрішні потреби та можливість експорту, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він назвав серед проблем сільського господарства, зокрема, мінну небезпеку, визначивши розмінування одним із ключових пріоритетів на цей рік. Це повною мірою задовільняє внутрішню потребу нашого ринку і залишає значний простір для експорту та, відповідно, підтримки економіки. Ще один виклик і для аграріїв, і для всієї країни – це мінна небезпека. Розмінування визначене як один із наших ключових пріоритетів для відновлення на цей рік. Створено спеціальний відповідальний орган, залучаємо кошти, техніку та технології, аби процес просувався швидше. Зараз вдалося обстежити вже 110 тисяч гектарів і виявити більше 600 тисяч вибухонебезпечних предметів. Говорити про це і не тільки будемо сьогодні з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо, пане Денисе, дякую, що завітали. Вітаю. Прем'єр-міністр назвав розмінування і проблему мінування, точніше, однією з головних, з якою стикалися цього року аграрії. Які ще ось такі нюанси посівної в умовах війни можна назвати, які були найголовніші проблеми? Ну, дійсно, замінування – це одне з найбільш болючих питань, тому що, якщо ми візьмемо, до прикладу, області такі, як Харківська, Херсонська, Миколаївська, які були деокуповані ще восени, але по факту здійснювати свою господарську діяльність вони не могли, тому що ті сельні площі, які всіяні, заміновані, вони є надвеликими. Самостійно впоратись з такою задачею для аграрії дуже важко. І, власне, показник весняно-посівної кампанії на Херсонщині про це продемонстрував, тому що там із більше, ніж 400 тисяч гектарів землі, порядка близько 50 тільки було використано під посівну кампанію. Тобто роботи до розмінування ще дуже багато. Але самим критичним питанням – це фінансування. Тому що, власне, без коштів ми бачимо обмеження товаровиробників можливості задіювати всі компоненти для здійснення посівних робіт, і маю на увазі в закупівлі елементів необхідних. Ну, простими словами, про що? Це купівля мінеральних добрив, це купівля насіння, це підготовка заготівлі паливно-мастильних матеріалів, це закупівля деталей для сільгосптехніки. Все це воно впливає на комплекс робіт, які можуть здійснювати товаровиробники під час посівної кампанії. Ну і окуповані території – це теж дуже великі площі, які, на жаль, поки що ми не маємо можливості до них достукатись, досягнути цілі, щоб деокупувати, а в процесі, завдяки Збройним силам, вже там теж почнемо скоро свої роботи. До нас також приєднується Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Іване, вітаємо і вас. Доброго дня. Власне, дещо вже назвали, з чим змушені були стикатися цього року під час цьогорічної посівної українські аграрії, українські фермери. Ви би що серед ключових викликів би назвали? І чи всі з них на цей момент вдалося побороти? Зрозуміло, що ні, але проте, куди рухаємося, на якому етапі? Ну, хочу сказати, що пан Денис, він дуже правильно все окреслив, фактично всі проблеми, з якими сьогодні стикалися наші аграрії під час комплексних весняно-польових робіт, він їх перерахував. От, в принципі, тут і додати немає нічого в дану ситуацію. Я хотів ще сказати те, що ну, аграрії ще стикнулися з тою проблемою, що в минулому році і весною вони досить дорого закупляли фактично всі ресурси для посівної компанії. Це мінеральні добрива, це засоби захисту, пальне в тому числі. От, і відповідно це буде формувати досить дорогу собівартість. І сьогодні аграрії стикаються з тим, що в Україні внутрішні ціни вони доволі низькі. І ми зараз десь бачимо, що в світі трошки ціни почали там рухатися вгору,
але внутрішня українська ціна, вона фактично десь є на місці, тому що все-таки ця небезпека з завершенням зернового коридору, про те, що розмови йдуть, що коридор він не буде продовжений, от яким чином експортувати зерно і так далі, воно безпосередньо впливає на те, що отакий є спекулятивний настрій всередині, от, і частина фактично десь трейдерів, вони стараються скупити якомога дешевше зерно від аграрії. Аграрії в даному випадку вони досить серйозно програють. І це одна зараз фактично така найбільших проблем, з якою будуть стикатися аграрії. Адже жнива вже розпочалися, Одеська область, Миколаївська область, вони вже почали збір врожаю. От, і це вже новий врожай, який сьогодні буде в Україні, який потрібно буде експортувати. Пане Денисе, а от прем'єр сказав, що дефіциту в Україні не буде, мовляв, для внутрішніх потреб вистачить нам того, що ми засіяли. Утім, якщо говорити про конкретні культури, чи не побачимо там цього року здорожчання, там, не знаю, наприклад, там, гречки, або там, кукурудзи, або там, хліба через там, здорожчання, там, не знаю, виробництва пшениці. От можете про це нашим глядачам розказати? Ну, стратегічний запас гречки у нас буде більше, ніж достатньо. Це, власне, показники збільшення посівних площ. В цьому сезоні засіяно більше 110 тисяч гектарів землі. В перспективі, що має дати потенціал порядка 160 тисяч тонн продовольчої гречки, яку ми будемо споживати. При довоєнному рівні у нас рівень споживання був порядка 120-130, тобто, бачите, запас є цілком нормальний. Зробили висновки, коли була гречкова істерія, і коли осінню почалися ціни підніматися, потім через відсутність нового врожаю ціни росли, але потім, коли врожай новий поступив, ціни опустилися, в принципі, тримається досить стабільно. Така ситуація буде спостерігатися, в принципі, і по інших культурах, в тому числі по цукру, збільшились посівні площі. А я вже мовчу про те, що дійсно збільшується кількість нішових культур, які спрямовані на внутрішній ринок, той самий горох. А і, власне, якщо є попит всередині країни, аграрії користуються, засіюють, люди споживають. Інше питання, що цінову позицію формують не товаровиробники, які вирощують тільки на присадибних господарствах своїх чи на полях. Цінову позицію впливають фактор інфляції, логістики, цін на паливно-мастильні матеріали, коливання на валютних ринках. Якщо ми бачимо, що з 1 липня, якщо будуть повернені ставки ПДВ на паливно-мастильні матеріали і акцизи до 20% і 7%, акциз до 7% і ПДВ 20%, це фактично піднімуть автоматично в районі 5-7 гривень на літр бензину і диспала. Відповідно, товаровиробники, які будуть поставляти цю продукцію, будуть змушені закладати це в основу. Так само це буде складати і ситуація з цінами на електроносії. Ми знаємо, що в нас піднялися ціни для домогосподарств, але вже активно говорять про те, що будуть і для юридичних осіб підніматися. Ну, відповідно, ці фактори, які будуть закладатись в основу кінцевої продукції. Тобто, ну, сторонні фактори не пов'язані з посівною. Так, так. З нами на зв'язку зараз також приєднується Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо вас. Ви, як завжди, в полях. Нам дуже приємно, коли ви з нами спілкуєтесь, знаходитесь цей час буквально от в полі. Бачимо позаду вас техніку, бачимо, вочевидь, за вашими плечима, власне, гектари, сподіваємося, засіяні, чи ті, що будуть зараз оброблятися, або, можливо, на них вже йдуть жнива, бо жнива, от нам підказують, вже почалися, насправді, розкажіть, на де ви для початку, да, де яка там ви? Ситуація? Розкажіть, де ви саме, і що кажуть тамтешні фермери, бо посівна закінчилася, а жнива вже почалися. Як вони? Ну, знаходжусь на базі благодійного фонду «Жнива перемоги», не у полях, тому що останній тиждень відвантажуємо 30 одиниць комбайнів в пострадавші регіони Херсонщини, Миколаївщини, Сумщини, Запоріжжя, тому що так в них вже там десь розпочались, десь вже сьогодні-завтра комбайни будуть заходити в поле. Техніка чи знищена, чи окупанти її викарали. І, на жаль, в людей немає коштів за те, щоб там найняти комерційну техніку для збирання, а якби навіть і кошти були, ніхто не хоче їхати туди збирати взагалі. І от жнива перемоги завдяки Говарду Баффету надсилає туди комбайни, щоб вони змогли зібрати свій дорогоцінний врожай і дати їм надію на те, що
життя продовжується, і вони можуть працювати, далі сіяти озимі культури. І разом всі, спільно, всіми областями, всіма українцями переможемо в будь-якому випадку. Ви кажете, що ви відправляєте техніку і допомагаєте, відправляєте, я так розумію, збіжжя і в тому числі на в Херсонську область. Правильно я почула? Так. Це тим, зокрема, аграріям, тим фермерствам і, власне, самим херсонцям, які постраждали від підриву ГЕС, підозрюю, так? Зокрема. Там більшості, хто постраждав від підриву ГЕС, на жаль, в цьому році вже не будуть збирати врожай, а саме тим господарствам, які постраждали через окупацію, яка була, чи через те, що прилетіли снаряди. От вчора, сьогодні от були декілька господарств, у них все знищено повністю, взагалі нічого немає, ні трактора не залишилось, ні комбайна, ні приміщень для зберігання, взагалі все старте там з землі. От навіть от вчора був фермер, не хочу господарство називати, рік тому збудував будинок, ну, новий, невеличкий, але комфортний. Не встигли навіть і в будинку пожити, і от показував фото, відео, ну, нічого немає взагалі. І вони там щось посіяли, трошки, де це можливо, щоб хоч якось почати відновлюватися. Але допомога потрібна як тракторами, сівалками, так і комбайнами, тому що дороговартісна техніка коштує там по 100, 200, 300, 400 тисяч доларів. І зрозуміло, в них цих коштів немає, вони її не можуть сьогодні придбати через... Пане Дмитре, ми дуже вас попросимо тримати власне цю тему зараз в голові, бо ми обов'язково про неї продовжимо вас запитувати, про те, в чому, що потрібно зараз тамтешнім фермерам, напевно ж їм, від помп до дизелю, до всього на світі зараз в них є необхідність, але спершу, власне, про наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС давайте поговоримо. Удар по глобальній продовольчій безпеці, так прокоментував підрив росіянами Каховської гідроелектростанції. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак каже, ця катастрофа вплине на систему зрошення на півдні країни. Наголошує, росіянам потрібен голод у країнах світу, зокрема і в Африці. За словами Єрмака, знищення Каховської ГЕС є найбільшою рукотворною техногенною катастрофою у світі за останні десятиліття. Голова Офісу президента зауважив, що вона вбиває екологію, а також матиме негативний вплив на життя тисяч людей у найближчі роки. Мільйони тонн українського врожаю може бути втрачено через затоплення внаслідок знищення Каховської ГЕС. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Землі потребують повної агроекологічної оцінки стану ґрунтів після того, як зійде вода. У більшості випадків потрібно буде застосувати спеціальні методи відновлення ґрунтів. На угіддях, які постраждали внаслідок знищення Каховської ГЕС, вирощували два основних блоки продукції. Одним із них є овочеві та баштанні культури. Другий блок – зернові та олійні культури – соя, кукурудза, соняшник, пшениця. Без джерела водопостачання неможливо говорити про вирощування продукції овочівництва. Вирощування зернових та олійних культур відбудеться за екстенсивною моделлю з низькою врожайністю. Пане Денисе, зазвичай ми розуміємо, що будь-що, будь-які дії, зокрема воєнні, вони мають наслідки, якщо говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС, як теракту, який вчинили окупанти, наскільки він може вплинути на глобальну продовольчу безпеку світу, наскільки зменшиться наш експорт, від якого залежить, ймовірно, країни, які звикли до постачання певних обсягів. Ну, власне, ці заяви йдуть не лише з України, вже були офіційні заяви від Організації Об'єднаних Націй, яка слідкує за питаннями безпеки продовольчої в світі, в тому числі, щоб не було процесів голоду, в особливо там країнах, які потребують українського збіжжя, інших збіжжя з інших частин світу. І якщо ми говоримо в контексті можливого потенціального експорту, який ми вже після деокупації не зможемо здійснювати, це йде мова про 3-4 мільйони тонн зернових олійних культур, які традиційно могли з цього регіону постачатися на зовнішні ринки. Через цю
техногенну катастрофу. Через цей теракт фактично світ буде недоотримувати. І це вже відобразилося на цінах на зернові. Буквально після кількох годин після підриву Каховської ГЕС біржі підняли зернові там на 5-6%. І, в принципі, цінова позиція так ще тримається. Це яскравий показник того, наскільки Україна відіграє дуже велику і важливу роль в стратегічній продовольчій безпеці по всьому регіону. Пане Іване, оці 3-4 мільйони тонн, які тепер світ не отримає через те, що росіяни так свавільно підірвали Каховську гідроелектростанцію, це наскільки суттєвий удар по Україні і по світовій продовольчій безпеці? В сьогоднішніх умовах ми розуміємо, коли не вистачає зерна, коли є сьогодні певний відсоток людей, які в світі не доїдають, то звичайно, що чи 3 мільйона тонн, чи 4 мільйона тонн, воно досить суттєво впливає фактично на світову продовольчу безпеку. Тому це важливо. Ну і відповідно для нашої країни теж важливо дуже, тому що країна недоотримує біля 2-3 мільярдів доларів щорічної виручки, яку вона отримувала від реалізації даної продукції. Тому це буде впливати, чи так, чи інакше, воно буде впливати на світову продовольчу безпеку. Дякуємо. Пане Дмитре, ви точно знаєте, що відбулося, яка ситуація в тамтешніх аграріїв, у тамтешніх фермерів. Зараз вода вже почала спадати, вона в багатьох місцях спала, там, якщо не помиляюсь, 5 населених пунктів залишаються все ще затопленими. Але оцінити вже збитки, реальні збитки і ту біду, яку принесли нам вороги ще в такий спосіб, ми вже можемо. Отже, що кажуть тамтешні фермери? Я просто собі не можу уявити, коли навіть тебе змило просто город, яким ти годував свою родину, це страхає, це жахає, але коли в тебе це цілі гектари, коли на тебе розраховувало кількадесят душ, це ще, мабуть, страшніше. Я маю повному відчаї, плачу, чоловіки навіть плачуть, ситуація там дуже страшна, не тільки там, і в інших регіонах. Знищено, там, будь-які уявіть, якщо в Херсонській області було там під 450 тисяч гектарів під орошенням, вище там в Запорізькій області більше 250 тисяч гектарів під орошенням, Дніпропетровська область. І всі системи тільки відновити, в першу чергу там зробити якісь глибокі скважини, закачувати внутрішні води, щоб не вже нема можливості використовувати зовнішні. Це мільярди доларів, це страшні кошти і це час. Тому що кошти не завжди саме важливе, а це ж не один рік часу, щоб все відновити. Також це стосується інших регіонів. Вчора також був фермер Щугуєва Харківської області. Уявіть, людини було 500 гектарів під овочами, більше 200 гектарів вирощував цибулі з виражальністю по 120 тонн на гектар. На це все мав овочесховище з холодильників, щоб зберігати на десятки тисяч тонн. Це капітал вкладення такий, що людина відновила все село, все. Росіяни запустили 16 фосфорних бомб, все згоріло дотла, нічого не залишилось взагалі. 16 фосфорних бомб на фермерське господарство. Ну, і людина все життя працювала, створювала величезне підприємство, сотні людей працювала. Сьогодні засіявся хоч якимись там зерновими, соняшниками, змолотити, щоб відчути хоч якісь що гроші, людям щось виплатити, тому що ситуація катастрофічна. Якщо фермерів потрібно підтримувати, в них в першу чергу в тих регіонах, хоча всім важко, але тут вже ж не мова йде там за економіку, за щось інше, щоб люди взагалі могли якось працювати і відновити те, що створювали по 20-30 років. Пане Денисе, а в тих фермерах, які постраждали від підриву росіянами ГЕС, у них зараз яка потреба? Бо щодо цивільного населення, ми знаємо, там найчастіше зараз це помпи, якими можна відкачати воду із підвалів, там, де вона лишилася, із подвір'я. Це, звичайно, гуманітарні якісь речі, бо у людей потопило все. Що фермери потребують? Чого передусім? Якщо нас чують волонтери, вони готові туди вирушити з допомогою, то що це може бути? Це до пана Дмитра, певно, питання. Пане Дмитре, да.
Якщо можна. Це більше для фермерів? Так, саме для фермерів. Для фермерів затоплених регіонів в будь-якому випадку чекати саме затоплених, поки зійде вода. Помпами ті об'єми, які є на полях, ну їх нереально відкачати і куди відкачати. Ну, це в першу чергу. Те, що потрібно, це в кого є техніка, яка може бити глибокі скважини, там велика проблема з водою, то есть їхати бити скважини на декілька сотень метрів, колодці, насоси, і щоб в ті регіони, де ще люди живуть, де працюють, щоб була вода, тому що прісною водою там катастрофічно не вистачає, а у пляшках якби не було, не можна її таку кількість навести, щоб все забезпечити. Пане Іване, от ми про підтримку зараз фермерів говоримо. Пане Іване, що робить держава, які зараз є шляхи, як розробляє, зокрема, Верховна Рада для того, щоб підтримати аграріїв, ймовірно, що робить Кабінет міністрів? Можете розказати про основні ось такі напрямки або програми, які зараз користуються попитом? Я б ще десь додав пана Дмитра тим, що сьогодні фермерам, напевне, що надзвичайно потрібна підтримка з сторони держави. Це перше. Значить, податки, які фермери сплачували, їх треба сьогодні звільнити, тому що ну, законодавство ніхто не відміняв, і відповідно, ну як кажуть, податки нараховуються абсолютно там. Затопило, не затопило, значить, це потрібно нам десь зі своєї сторони відмінити. В нас є законопроект 8401, який ми розглядали в комітеті. От і фактично направили його, прийняли в комітеті, фактично направили його на розгляд Верховну Раду. Значить, я думаю, що найближчим часом ми його приймемо, і фактично таким чином ми десь зможемо підтримати тих фермерів, які сьогодні постраждали не тільки там в Херсонській області від затоплення, а в загальному там, де проходили бойові дії на лінії сьогодні зіткнення. Це раз. Друге, сьогодні я хочу сказати, напевне, що найбільше фермера, що чекають від нас, від держави, от, це допомоги фінансової, тому що багато хто з них, багато хто там не виплатив сьогодні заробітної плати, багато хто взяв кредити, які безпосередньо потрібно банкам повертати і їм потрібно якимось чином забезпечити, відтерміновувати. Тобто багато таких фінансових є речей, які десь, скажімо, аграрії, хтось взяв безпосередньо з фермерів там якісь засоби для ведення господарської діяльності, тобто якийсь певний ресурс, добрива, насіння і так далі. І до них зараз підійдуть фактично ці кредитори, які їм, скажімо, надавали це і будуть ну, говорити про те, про повернення. Їм потрібно давати якусь фінансову зараз підтримку для того, щоб вони, скажімо, могли розрахувати за ці втрати, які фактично відбулися. Тобто держава тут має підставити плече. Це, мені здається, найголовніше. От і відповідно кредити банківські теж потрібно, скажімо, десь відтермінувати на якийсь певний період часу, дати їм якісь відповідні канікули там на 2-3 роки, щоб вони могли відійти від того стресу і, скажімо, якимось чином вийти, скажімо, з тої скрутної ситуації, в якій вони сьогодні ну, знаходяться, тому що одними помпами ми з великого поля сьогодні ні води не відкачаємо, ми нічого не зробимо. Тобто це відкрите поле, там зійде вода і потім потрібно буде зробити, скажімо, це агроекологічну оцінку, от що потрібно робити далі з тими полями, що далі, чи там можливо буде вирощувати там на наступний рік, чи там потрібно буде, скажімо, 2 роки, скажімо, десь робити якісь певні процедури з землею для того, щоб її привести в відповідність, тому що там вода принесла багато різної шкоди, вона принесла з собою там різний мусор, деревину і все, що там вона по дорозі змивала. От і крім цього принесла велику кількість намули, і відповідно на кожному полі ця кількість намули вона зовсім різна. Тобто її треба з неї теж щось зробити. Пане Денисе, от, власне, з такими територіями, які отак от засмічені, замулені, ми розуміємо, що там змило все те, що там планувалось виростити.
Як чинити з такими площами в подальшому? Це їх якось рекультивувати? Можливо, залишити на певний час спокій? Що? Чи можливо очищати від цих спершу, від того наносу і мулу, і сміття, а далі? Далі як власне, бути? Це те, що сказали, ви включали тезу і першого заступника Висоцького, і те, що сказали і Іван Адамович, і Дмитро, те, що потрібно провести агрохімічний аналіз, тобто розуміти, наскільки вони є забрудненими, тому про ті речі, що сказав Іван Адамович, що вода несла і залишала, але мул залишає після собі ще дуже важливий такий негатив, що він містить дуже велику кількість металів, які будуть проникати в ґрунт також землі. І відповідно, якщо ти подивишся, ніби зачистив землю, все добре, але по факту вона вже є забруднена. Тому без таких глибоких наукових досліджень, скажімо так, в лабораторних умовах, зараз, ну, це, знаєте, пальцем в небо, там, говорити, що ми могли б зробити. Тому, коли ми деокупуємо, зайдемо і почнемо працювати, лише після загального висновку можна буде характеризувати, які землі, можливо, будуть законсервовані, які будуть непридатні там на кілька років, і там потрібно буде дійсно вносити відповідні мінеральні там добрива, інші засоби для того, щоб покращити. Можливо, інша частина, яка буде придатна, просто її потрібно буде розчистити. Але це все лише після деокупації загального нашого заходження аналізу ситуації. І вже зараз потрібно розуміти, що це може зайняти роки, насправді роки. Роки однозначно. Роки. І в цьому контексті правильно сказали народні депутати, нам потрібно думати над системою такої прагматичної підтримки для цих населених пунктів, тому що одне діло ми деокупуємо, інше питання повернути туди життя, повернути туди людей. Це дійсно великі обширні аграрні області, регіони в області Херсонській, Запорізькій. І відповідно, щоб там почати працювати, потрібно з чогось стартувати. І власне, якщо будуть задіяні ці умови, що пільгового кредитування або відтермінування сплати по кредитах, або сплати по податках, і певні субвенції, дотації, які можна було б задіяти частково, можливо, з державного бюджету, а частково, напевно, більшою мірою, розуміючи, що в держави кошти не вистачає, йдуть всі на боротьбу, на війну проти агресора, залучати наших партнерів, міжнародні організації, які б донатили в контексті допомоги українським товаровиробникам. Тому що від цього залежить продовольча безпека в світі. Як би ми не крутили, ми не говоримо лише про допомогу Україні в цьому контексті. Від цього залежить можливість надходження продовольства на зовнішні ринки, від того залежить і соціальна безпека в регіоні, в тому числі європейському. Тому що якщо вчасно не буде постачатися збіжжя, наприклад, в Азію, в Африку, ми побачимо чергові хвилі міграції, які поїдуть до заможніших країн. Власне, можна поговорити про те, як інвесторів зацікавити і чим їм, які аргументи їм наводити, аби вони це ж теж про відбудову, правильно? Все ж таки це про відновлення, про відбудову України в тому числі, аби вони долучалися до спільної справи і допомагали в подальшому, в тому числі нашим аграріям, нашим фермерам, нашому аграрному бізнесу. Пане Дмитре, отже, як можна зацікавити потенційних інвесторів, закордонних, наших партнерів, як можна їх спонукати, вкладати у відбудову, відновлення, в тому числі агросектору? Ну, найголовніше – це чесно працювати, щоб не було корупції ні в областях, ні в ОТГ, ні будь-де, щоб їм допомагати, не ганяти їх по бюрократичним кабінетам, по лабіринтам місяцями, на дозволи там на світло, на воду, на газ, на виділення земельних ділянок, на все інше. Не дивитися їх на як надійну корову, а дивитися на них як на людей, які допомагають країні. І зрозуміло, що всі вони хочуть і просять. Це, в принципі, стосується як внутрішніх інвесторів, так і зовнішніх. У нас внутрішніх інвесторів також дуже є багато, які готові вкладати ресурси. Це страхування на військові ризики. Буде страхування і покриття повне каску на страхові, на військові випадки, навіть якщо в каску буде там 5% там, чи скільки, внутрішні і зовнішні інвестори почне вкладати ресурси. Пане Іване, до вас схоже запитання, як, власне, держава і як спільно з фермерами, можливо, має діяти, аби інвестор за кордону, аби партнери таки прийшли в Україну і допомогли нам, нашому агросектору. Ну і щоб їм це було теж прибутково, цікаво. Бо ми розуміємо, що тут, напевно, йдеться про страхування ризиків, з якими вони можуть зіштовхнутися і зараз, і в подальшому. Ну, найперше я б хотів сказати, що ми дуже багато говоримо про те, що
Ми дуже багато говоримо про те, що наша країна сьогодні вона є сировинним придатком для світу. Я б сказав, що швидше за все нам потрібно створювати програму розвитку доданої вартості країни. Тобто ту сировину, яку ми сьогодні виробляємо в нас в полі, яким чином її переробляти. От. І має уряд, фактично, має запропонувати програму розвитку аграрного сектору на найближчі 10 років. Тому що для того, щоб прийшов інвестор, він має розуміти, куди, в яку галузь і на яких умовах йому фінансувати. Ну, відповідно, безпекові питання, ті, які, за які говорили зараз колеги, це фактично це нам потрібно розуміти, от, що кожен чи внутрішній інвестор, чи зовнішній інвестор, він хоче розуміти, інвестуючи кошти, що в нього, ну, при будь-яких ситуаціях в нього ці кошти не пропадуть, що ці кошти будуть надійно захищені, то за ці кошти буде гарантувати держава. От, напевно, це є основа. Тому перше – це є програма, а друге – це є захист інвестора, захист коштів, та як в цьому світі, захист приватної власності. Тому що будь-які кошти, як приходять, це захист. Якщо буде приватний чи державні інвестори, вони всі хочуть мати відповідних гарантій. Тому от за це, що ми говоримо сьогодні, судова реформа, вона, мені здається, її потрібно найперше завершити, тому що, ну, без цих речей сьогодні не буде абсолютно не буде нічого. Вони інвестиції будуть заходити, але вони будуть заходити на такому дрібному рівні, що, ну, ніхто не буде відчувати швидкого зростання. Тобто нам ці речі треба трошки по-іншому до них підходити. Погоджуємося. Дуже важливо ще для того, щоб потім стягнути компенсацію і репарації з Російської Федерації після перемоги України, документувати злочин. Зокрема, можемо говорити і про те, що крадуть, зокрема, і ярину українську, і вже не перший рік російські окупанти. І от про окуповані території вже опосередковано ми зачепили тему. Хотілося б, пане Денисе, почути, наскільки вам відомо, яку кількість там ворог взагалі, чи засіює він ці площі, і потім скільки врешті може Російська Федерація вивести з цих територій збіжжя, і скільки з нього отримати грошей, куди буде направлено це збіжжя, наскільки це посилить позиції Росії на міжнародному ринку, зокрема там пшениці, наприклад. Тобто, які збитки понесе Україна, якщо говорити про гроші, і що буде з цією ріною робити Російська Федерація? Можемо послуговуватися лише певними коментарями людей, які тримають зв'язок із селянами, які можуть, в принципі, давати якусь картину ситуації, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. А що можу сказати? Росія залишає після себе випалену землю. Максимальні розібрані підприємства, покрадені, вирезані на метал. На жаль, якщо ми дивимося в контексті засіяння площ, то фактично, якщо відсотків 25-30 від довоєнного потенціалу засіяно, це добре. Це показник того, що, ну, позитивний для нас, що вони там ненадовго, тобто вони будуть звідти виходити. І в цьому контексті ми бачимо, що грабування, на жаль, українських товаровиробників відбувається. Ми неодноразово зазначали, що сьогодні фактично втрати, які несуть товаровиробники через викрадене українське зерно, вже сягають більше 1 мільярда доларів. Відповідно, це лише по зерновій групі. Якщо ми візьмемо, до прикладу, так як згадував пан Дмитро, про те, що зруйнована, викрадена сільгосптехніка, вивезені інші матеріальні цінності, які слугували обладнанням тим чи іншим на підприємствах, це буде сягати значно більших ресурсів. Відповідно, для нас, як держави, в контексті після деокупації, дійсно потрібно буде скласти прозору таку статистику, план, і показати, наскільки понесли втрати товаровиробники, і щоб це стало прецедентом звернення до міжнародних судів для виплати репарацій втрат, які понесли товаровиробники, і безпосередньо, які понесла Україна як держава. І, власне, для цього ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими партнерами USAID Agro, було створено проект. Це мапа інтерактивних руйнувань, куди в тому числі можна було б давати дані із тимчасово окупованих територій. Так, ми не називаємо там підприємства, але а хто могли б люди, які знаходяться там на тимчасово окупованих територіях, подавати? Так, передавати цю інформацію для того, щоб ми вже мали цю базу для подальшої роботи з юристами, і коли вже буде, скажімо так, війна закінчиться перемогою України, ми могли б уже в короткі терміни виходити із цієї інформації до судів і претендувати на виплати. Ну, а злочини саме в контексті росіян щодо вивозу українського збіжжя, щодо мінування там полів, щодо через те, що, ну, через дії
окупантів не можуть виконувати свою роботу фермери, це документується? Тобто хтось веде облік? Звичайно, звичайно. Це по-перше. Щоб потім ми могли конкретно пред'явити претензії? Ну, от, власне, я по цьому і говорив. І є ще випадки, коли безпосередньо з'являлися заяви до правоохоронних органів, зокрема до поліції України, так, на основі анонімності, але вони повідомляли, тобто в поліції дані є по підприємствах, і я ж кажу, те, що ми, наприклад, робили з нашим проектом, воно теж фіксується. Інше питання, що, на жаль, багато хто ще з товаровиробників, розуміючи ситуацію війни і побоюючись за безпеку для себе і для своєї сім'ї, не надавали цієї інформації. Тому перші дні після деокупації це стане черговим кроком роботи безпосередньо української влади на цих територіях. Це дуже важливо, дякую. Пане Дмитро, то, власне, про цю політику спаленої землі, яку сповідують росіяни, сповідує ворог на окупованих територіях, як вони себе поводять? Так, вони викрадають техніку, вони забирають збіжжя, яке на той момент було зібрано на початок вторгнення. Зараз яку вони політику проводять там, як вони поводяться з українськими землями? Бо багато чуємо про агресивну аграрну політику, про те, що вони не дотримуються правил, правильного, назвемо так, поводження із землею, вони не дають їй спочити, вони напевно заточені ж на те, аби швидко зібрати, швидко продати. Як вони, окрім цього, поводяться ще й з самими фермерами? Для нас це добрий сигнал, як правильно сказав пан Денис. Це означає, що вони не розраховують, що вони там надовго. Що вони розуміють, що там ненадовго, і ми на це, звичайно, сподіваємося. І ті наслідки доведеться розгрібати все ж таки нам. Саме нам, так, і фермерам, в тому числі, які лишаються, все ще лишаються там або повернуться туди. Ну, прямих контактів на сьогодні немаю. З ПМ, щоб можна було спілкуватися, що відбувається на тій стороні, але те, що видно з інтернету, з інших, там, що добре від окупантів не можна очікувати, і там не буде засіяна та кількість земель і не тими культурами, здебільше це просто знущання над фермами, жорстка диктатура, викрадення, як і було. Якщо от взяти по викраденням збіжжя ЗНА, там найбільше, ну, дослідження з перших днів війни проводила американська юридична кримінальна компанія Page. Вона сьогоднішнього дня тут працює в Україні. Там працюють юристи-криміналісти з Австралії, Гааги, які працюють в минулому спецслужб різних. І от вони на тому тижні дали вже доклад, що росіяни мінімум викрали і вивезли це 4 мільйона тонн збіжжя на 1,9 мільярда доларів. Вони, тобто, готують вже документи, ця юридична американська компанія, щоб допомогти владі, вже готові надати пакети документів для майбутніх відшкодувань. Їх також фінансує Говард Баффет, повністю їхню діяльність. Що від окупантів, ми не можемо чекати розвитку там чогось. Ви ж побачите, що з 2014-го року робились на Донеччині, Луганщині. Вони все викрадали, вивозили станки, вивозили вугілля, здавали на металолом. Це злодії, які просто крадуть, іншого вони не вміють. Так, бо не мають нічого святого, на правду. Дякуємо вам, Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, долучався до нас. Дякуємо, що регулярно пояснюєте нашим глядачам про ситуацію, яка нині в нас в аграрній сфері, бо вона турбує насправді велику кількість людей. Пане Іване, ми, в принципі, вже підходимо до фіналу, і хотілося б зараз все ж таки ще поговорити про те, як держава може стимулювати в подальшому українців займатися аграрною справою, можливо, якісь безпекові, знову ж таки. Ну, от ми постійно до безпеки все зводимо, адже розуміємо, якщо людина хоче, наприклад, має ініціативу, бачить себе у фермерській галузі, то, звісно, поки ми не забезпечимо сталий захист, сталу безпеку, то важко буде розвивати, знову ж таки, цю галузь. Наскільки, от, як ви бачите просто, які от гарантії там безпеки, що може отримати фермер для того, щоб з впевненістю у завтрашньому дні продовжувати займатися справою життя? Ну, насправді, аграрії, вони, це такий наш дуже добрий тил, які фактично нічого не бояться. Я хочу сказати, що десь, напевне, місяць тому я відвідував наших військових
в Запорізькій області. От, і я, знаєте, з подивом дивився, коли фактично на лінії протистояння, на якій, де я був, наших хлопців, відповідно, всі поля засіяні. Я запитую, ну як це так? Ви ж, вас фактично тут от в межах 5 кілометрів проходять бойові дії. А вони це. А наші хлопці, наші військові відповідають, ну ми самі дивуємося і ми нічого не можемо фактично з тим поробити, тому що люди йдуть на городи, люди обробляють свої городи, люди сіють, аграрії сіють поля. От це говорить про віру, віру в наші Збройні Сили, віру в нашу країну і віру в те, що ну, фактично буде перемога. І ми ворога проженемо з нашої країни. А про гарантії, то я хочу сказати, що, напевне, нам потрібно створити відповідні правила, цивілізовані світові правила. Вони в нас, фактично, вони в нас сьогодні є, вони в нас діють. От, держава має забезпечити сьогодні прозоре виконання всіх законів, які є. І аграрії, вони зроблять самі все. Їм не треба мішати. Тут не треба іншої якоїсь допомоги. Їм не потрібно мішати. Найкраща допомога, як не заважати, так? Так, не заважати. І найкраще це має держава має гарантувати, коли форс-мажорні обставини складаються, такі як сьогодні, там, скажімо, на зіткненні бойових дій, фактично, де замінування пройшли, або знищення щось внаслідок агресії, або так, як сьогодні з екоцидом ці підтоплення, які в Херсоні відбулися на сьогодні. Держава має прогарантувати, що фермер не залишиться один на один з бідою, що фермера, сім'я, його люди, його працівники не постраждають, що держава абсолютно все до кожної копійки віддасть. Так, а чому ми досі не маємо таких гарантій? Можете підказати? Він завтра не буде ні в тюрмі сидіти, що він скаже, він не буде перед своїми колегами, в яких він взяв ресурси, там відповідати далі. Оце саме головне. Ці всі речі, як ми будемо дотримуватися, фактично все в нас буде. Буде віра, буде розвиток, буде процвітання, все в нас буде. Так, пане Іване, а що заважає нам ухвалити ці гарантії? Ну нічого, працювати, гроші. І працювати. Гроші. Зараз нестача коштів. Тобто держава сьогодні в умовах війни от, не вистачає коштів. Потрібно, десь як пан Денис сказав, потрібно створювати, можливо, якісь міжнародні фонди по залученні коштів, там благодійні фонди на підтримку сьогодні аграрного сектору. Ну і це має бути ініціатива одна десь і від приватного сектору, і, можливо, так, як сьогодні пан Денис представляє сьогодні громадську організацію, от фактично одну з самих кращих і найбільшу в Україні. От, можливо, на базі таких, як Всеукраїнська аграрна рада, створювати фактично сьогодні блок підтримки від приватного сектору, іноземних фактично інвесторів, які би хотіли сьогодні надати постраждалі регіони іменно цільово аграріям. Зрозуміли. Ну, шукати різні варіанти. Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване. Тому що гроші є основа. Держава, їй не вистачає сьогодні. Нам потрібно збирати кошти сьогодні на зарплату військовим. Це головне, що ми маємо сьогодні. Так, погоджуємося. Будемо сподіватися, що завдяки підтримці, зокрема, наших партнерів, ми зможемо профінансувати і цю галузь теж, адже це також важливо, попри будь-яку війну. Да, дякуємо вам, Іван Чайківський, член комітету з питань аграрної та земельної політики, долучався до нас. Маємо ще буквально 2 хвилинки. Пане Денисе, давайте підсумовуємо. Бачили, що у вас є, що відповісти певні тези, будь ласка. Тому що я хотів би сказати 2 тези. Ми протягом передачі багато говорили кошти, інвестиції, кошти, під що це можна завести. Дійсно, в першу чергу нам потрібно говорити про реформу правоохоронних і судових органів влади, тому що в нас, наприклад, зараз є 2 ситуації тільки по одній області, по Черкаській області, коли правоохоронні органи, там одна компанія агрофірма «Маяк», друга компанія «ДКВЕД», один і той самий слідчий фактично тероризує бізнес. І ми сьогодні вже звернулись до правоохоронного комітету розглянути це питання, тому що ці люди платять мільйони податків, допомагають армії і фактично стають заручниками під час війни своїх же ж силовиків, які повинні захищати. І другий момент – гарантії допомоги товаровиробникам. Це те, що ми не згадали.
У нас 24-го року вступає в дію, юридичні особи мають право купувати землю, і там є ліміт на 10 тисяч гектарів землі. Зараз багато фермерів у війні, допомагають армії, вони виснажені фінансовими ресурсами, і вони фактично не будуть конкурентами цим великим холдингам для того, щоб заходити і конкурувати. Тому було правильно, справедливо, коли юридичні особи вступатимуть в дію з 24-го року, щоб діяло таке саме обмеження, як і для фізичних осіб, не більше 100 гектарів в руки. Таким чином це показник аграріям, ті, які зараз боронять країну, що держава про них думає і піклується. Про те, що на період там, до кінця воєнного часу і 2-3 роки після війни вони зможуть повернутися, поновити своє господарство, трошки почати заробляти і ставати такими ж самими конкурентними в можливості купувати землі. Це теж дуже важливо, що сьогодні говорять товаровники на зустрічах. Абсолютно. Дякуємо, що зачепили цю тему, дійсно. Дякуємо вам, пан Денис дуже. Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нас. Дякуємо. Говорили про підтримку, зокрема, аграрного бізнесу, про те, які наслідки для нашого збіжжя матиме катастрофа на і теракт на Каховський ГЕС, і про те, чого очікувати від врожаю цьогорічного, зокрема, ярини збіжжя. Рухаємося далі. Давайте поговоримо про те, що, сподіваємося, фронтові волонтерам стане трішечки легше, бо без плати та мита. Володимир Зеленський підписав законопроект, який передбачає скасування податку на додану вартість і візнемиту на компоненти для безпілотників. З 22 червня імпортерів звільнили від оплати матеріалів, вузлів, агрегатів, устаткування та запчастин для дронів на час воєнного стану. Підприємства, які ввозитимуть такі складові, повинні звітувати про використання таких товарів. Якщо буде виявлено нецільове використання ввезених товарів, імпортери повинні будуть доплатити митні платежі, від яких їх звільнили, та оплатити пеню. Що це все означає, будемо обговорювати з Артемом Романюковим, командиром підрозділу Збройних сил України. Вітаємо, пане Артеме. Доброго дня. Для початку, наскільки взагалі зараз важливе питання спрощення отримання Збройними силами безпілотників? Розкажіть, будь ласка, якщо можна, ну, от з власного досвіду, своїми словами, наскільки, ну, просто... Чи дійсно так актуально от якраз це питання покращення, спрощення процесу отримання нашими підрозділами Сил оборони безпілотників? Давайте з цього питання почнемо для початку. Я думаю, що воно актуально і актуально ще півтора, два, три, може і п'ять років тому. Тому безсумнівно кроки назустріч виробникам, в тому числі малим виробникам, мікровиробникам, треба робити і... Добре, що це робиться, хоч і з певним запізненням. Тому що оцих от гаражних виробництв різних літачків, квадрокоптерів і там компонентів для цього, їх дуже багато. Вони всі потерпають від одних і тих самих проблем, тобто від нестачі компонентів, від складностей з якимись там завезеннями, розмитненнями і так далі. І чим більше держава буде стимулювати такі виробництва, тим точно буде краще. Хтось з цих мікровиробників через якийсь час буде ставати уже там якимись середніми виробниками, хтось комусь вдасться зробити масове виробництво. Це будуть одиниці. Це з власного досвіду вам кажу. Ми дуже багато різних розробок в цій галузі там мацали. Але власними руками, багато з них ну, не мають перспектив, але це не значить, що їх не треба підтримувати. Тут якби стратегія має бути така сама, як у стартапів, якщо хочете, в Сполучених Штатах. Коли держава просто засіває, скажімо так, стартовий капітал, і далі на цьому ґрунті проростають з тисячі один, але такий один, який потім... дає фору всім виробникам, інноваторам в світі. У нас держава, на жаль, зараз ну, не в змозі засівати, от так от, а фінансувати в великому обсязі такі виробництва, такі, ну, назвемо їх стартапи. Та?
Але хоча б спрощувати для них ґрунт, на якому вони будуть самі пробувати зростати, це точно треба. Пане Артема, розкажіть, наскільки за час війни взагалі збільшилася кількість виробників саме українських, от безпілотників, і про які саме безпілотники йдеться? Тобто, ну, ми розуміємо, це якісь там просто гоночні там дрони, да, легкі, дешеві, чи більш, скажімо так, суттєве, яке може нести більший заряд, більшу кількість вибухівки, про такі ми теж говоримо, чи ми розраховуємо тільки на західні постачання от таких питань? Якщо казати про дрони, ну, називаємо коптерного типу, та, то тут кількість виробників, ну, вона велика і тільки збільшується. Але тут, ну, скажімо так, це те, що можна порівняти от з крупновузловою зборкою. Те, що, от, наприклад, збирається у нас там «Шкода», та, в Україні. Вона ж не збирається з нуля, це просто якісь запчастини, які постачає основний завод-виробник, і там уже, грубо кажучи, ставляться колеса на неї і так далі. От зборка, наприклад, FPV-дронів, це от виглядає приблизно так. Тобто там українських компонентів, ну, мінімальна кількість, і, ну, і, мабуть, це і буде так. Що стосується дронів літакового типу, то тут Україна більше, скажімо так, локалізація виробництва, вона більша, і ми, наприклад, користуємося українськими безпілотними літаками, такими як «Фурія», «Лелека», «Шарк», «ПД-2». Це все українські виробники, там також багато іноземних компонентів, ну, власне, абсолютна більшість, але вже ступінь локалізації, ну, значно вище. Там значно більше українських ноу-хау. Сказати, що їх от прям побільшало сильно з часу початку Великої війни, ні. На рівень от такого серійного використання, на мій суб'єктивний погляд, вийшло, ну, може, два, там, три виробники українських, які от дійсно здатні зараз, ну, якусь суттєву частку потреб Збройних сил покривати в дронах літакового типу. І от якраз спрощення, в тому числі і от те, яке зараз гряде по завозу компонентів, воно може все-таки цей відсоток збільшити, цю кількість компаній, яка от буде вже помітний слід залишати в постачанні Збройних сил. А як ви думаєте, на ціну вплине якраз від скасування мита, там, от ПДВ на запчастини? Чи, в принципі, просто, скажімо так, більше виробники будуть впевнені у тому, що зможуть продовжувати там і виробництво, і постачання, чи все ж таки здешевшення може спостерігатися? На мій погляд, по малих дронах, такі, які, от, грубо кажучи, розхідний матеріал коптерного типу, тут може і бути дійсно якесь здешевшення, ну, але тут буде проблемою все одно китайська політика і те, що вони от зараз, ну, деякі постачання взагалі починають блокувати, тому, ну, можливо, дійсно воно стане трошки дешевше, але ключове тут не ціна, ключове тут кількість дронів, що літакового типу, що коптерного типу, що там будь-яких, коротше, в тому числі там і морських. Їх не буває достатньо, тому що їх всі збивають. Вони всі, або вони просто розраховані на те, щоб бути одноразовими, як дрони камікадзе. Тому, на мій погляд, ми більше маємо навіть піклуватися про кількість, про обсяги виробництва, щоб вони ставали більшими у всіх, хто, ну, скажімо, виходить на достатній рівень для цього, ніж про ціну. Що стосується от ціни для, ну, більш серйозних безпілотників, літаків і от їм подібних, то я не думаю, що це сильно там може якось радикально вплинути на ціну, ну, але знову ж таки, ключове зараз це кількість, і я б не сказав, що там ціни на цю продукцію зараз є якимись захмарними. Якщо порівнювати вартість українського літака, то... Пане Артема, давайте поговоримо про роль
дронів і коптерів, власне, під час цієї війни, під час російсько-української війни, як видозмінилася, можливо, масштаб використання і стиль використання дронів і коптерів, особливо за останні півтора року, за час повномасштабного вторгнення. Дайте оцінку, будь ласка, на яких ділянках фронту, під час яких завдань вони є найефективнішими під час сучасної війни, яку веде Україна з Росією? Зараз немає ділянки фронту, на якій би вони не використовувалися. І навіть складно сказати, де більше, де менше. Вони потрібні всюди. Ми, як підрозділ, який забезпечує в тому числі артилерійську розвідку і аеророзвідку, ми працюємо на декількох ділянках фронту від Харкова до Херсона. І всюди приблизно однакова щільність застосування безпілотної авіації, як з нашого боку, причому, так і з боку противника. Роль в сучасній війні, її просто складно переоцінити. Будь-який артилерійський удар, майже там на 95, може, відсотків, він супроводжується з повітря. Будь-яка ділянка фронту, де є можливість уразити противника на відстані там 5-7 кілометрів за допомогою FPV-дрона чи скидів якихось, він там уражається. Головне, щоб вони просто там були, ці дрони. І от це, як я вже і казав, це ключова проблема, щоб їх було достатньо і щоб можна було їх кожного дня використовувати. Ми знаходимо набагато більше цілей, ніж є спроможність уразити. Так от, треба прагнути до того, щоб кількість дронів, зокрема і дронів камікадзе, наближалася до тої кількості цілей, які артилерійська розвідка або просто аеророзвідка здатна виявити. А як у ворога із дроном? Наскільки можемо протиставити от наші сили, нашу кількість безпілотників там, і усіх типів, або можете на конкретних прикладах, по конкретних типах, наскільки ми можемо протидіяти ефективно ворогові, як у них з дронами, чи посилюють вони теж свої позиції в цьому напрямку? Якщо брати літаки безпілотні, то на відміну від ситуації, скажімо, минулорічної, річної давнини, або навіть ще, може, там, 8-місячної давнини, зараз я би сказав, що є певний паритет. А раніше, на жаль, присутність в повітрі у росіян була значно помітнішою, ніж наша. За рахунок, дуже дешевого. За рахунок дуже дешевого, простого «Орлана», який був і поки що залишається їхньою основною базовою бойовою одиницею, ми там певною мірою сміялися над простотою, коли от перші так звані розпаковки цього «Орлана» з'явилися в ефірі буквально там на другий-третій місяць Великої війни. Але насправді це достатньо надійна, проста і масова машина. От в чому вони змогли нас на якийсь час випередити, це в тому, що от вони змогли напродукувати цих машинок дуже велику кількість. Зараз вони переходять на більш сучасні і трошки іншого принципу дії, але теж літакового типу дрони, типу ЗАЛА, типу Суперкам. Але принципово це те саме, і я бачу, що у них залишається спроможність їх достатньо велику кількість виробляти. Ми, в свою чергу, підсилилися перше от тими українськими виробниками, які змогли поставити на потік своє виробництво. Тут, знову ж таки, те, що стоїть на озброєнні Збройних сил вже давно, це «Лелеки», «Фурії». А також додалися, дуже добре себе показує «Шарк» і зараз видно, що є у виробника певна спроможність теж їх постачати на лінію фронту. І підсилилося міжнародними партнерами. На щастя, є постачання літаків безпілотних від різних країн. Я не буду їх перелічувати, але більшість з них – це все-таки теж уже виріб достатньо хорошого рівня.
Хоча треба зазначити, що, от, наприклад, українські літаки, той самий Шарк, наприклад, мені подобається більше, ніж там більшість закордонних аналогів. Тому за рахунок цього ми змогли вирівнятись, ну і навіть, можливо, десь уже випереджаємо в плані того, що швидше заміщаються втрачені дрони, ну але точно тут сказати не можна, це так тільки дуже-дуже приблизно, за відчуттями, скажімо так. Пан Артеме, про відчуття, власне, чого зараз бракує Збройним силам України, чому бракує, зокрема, і в вашому підрозділі, чого б хотілося, можливо, би, аби нас почули волонтери і почули так само державні мужі, бо насправді ці законопроекти, про які ми говоримо, скасування ПДВ, мита, вони, зрозуміло, що допоможуть, але чого ще бракує? Тільки, будь ласка, стисло, 30 секунд буквально в нас залишається. Є такий засіб у росіян – «Ланцет». Це дрон камікадзе з літакового типу, з достатньо великою відстанню дії, десь близько 40 кілометрів. От якщо дуже коротко, то ключове – це зараз знайти відповідь українську на «Ланцет», таку ж саму масову, просту і надійну, як і «Ланцет». Це от те, чого і нам, і дуже багатьом нашим колегам дуже зараз не вистачає саме в кількісному вираженні. Зрозуміло. Дякуємо. Будемо сподіватися, наші зброярі будуть спроможні на це. Держава підтримує такі ініціативи. Артем Романюков, командир підрозділу Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам і дякуємо за те, що долучилися, і взагалі за вашу роботу, за те, що маємо змогу сьогодні проводити цей ефір. Щиро вдячні всім Збройним силам, від малого до найвищого, за те, що бороните нас, бороните всю Україну. Дякуємо щиро. А вам, глядачі, дякуємо за увагу. З вами цю годину був Олексій Гоменко, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру.